Вітаю, вітаю вас, мої друзі, з новим ранком, з новим днем, з його початком, і пропоную вам знову налаштуватися. Я читаю уважно ваші відгуки і бачу, як вам змінює ваше життя наші ранішні зустрічі, тому не відміняю їх і продовжую вже більше року щодня працювати з вами. Отже, налаштовуємось на ваше серце. Якщо воно відгукнулось болем, вдихніть любов і видихніть любов. Помножте цю любов на своє серце або зціліть своє серце цією любов'ю. Отже, сьогодні під час налаштування дихайте любов'ю. Відкриваємо своє серце, відкриваємо свою душу, зцілюємо свій дух любов'ю. Відчуйте мелодію, що заспівала кожна ваша клітина. Кожен атом, міжклітинний простір співають тепер пісню любові. Пісню любові Всесвіту до вас. Пісню радості. Yo.
Бажаю, звісно, вам успішного, радісного дня. Дня, який наближає нас до перемоги. До остаточної перемоги, який саме алгоритм буде цього шляху, ми скоро побачимо. Але я впевнений, що як би то не було, ми вже перемогли. Наша перемога очевидна. Кожен з нас переміг себе. І я дякую за те, що ви допомагаєте нашим братам полякам, польському добровольчому корпусу отримати якнайшвидше автівку, переводячи кошти PayPal-ом і на банку по збору грошей. Отже, я дуже вдячний вам і вітаю і шаную кожну гривню, кожен долар, кожен євро, які ви перераховуєте з тим, щоб ми якнайшвидше назбирали необхідні кошти. Збирають з нами і наші друзі в Британії, і мені казали, що і в Польщі теж збирають. І це балансує нашу сумісну карму між народами. Отже, я щиро дякую за допомогу, за донати на авто. І ми, звісно, я так, як завжди, отримаємо відео передачі авто нашим братам-полякам. Отже, мої любі, я дуже щиро вам дякую і за спонсорство нашого каналу. Є спеціальна кнопка. І дякую, що ви не лишаєте то спонсорство. І спонсорів стає все більше. Дякую, дякую, дякую. Дякую вам і за те, що ви пригощаєте нас кавою. Тут це можна зробити. Тут у нас під відео, під кожним є така можливість. І це приємно, що хоча б одна філіжаночка кави нам достається щодня. Це дуже приємно. Чим більше кави, тим більше можливостей будуть нашого каналу, тим більше, що ми започаткували британський канал. І він приростає щодня нашими сумісними зусиллями. І вже, ура, 208 підписників на британському каналі. Це неймовірно, це чудово. І перегляди ростуть. Вже сотні переглядів. Ну, де-інде, будь ласка, передивіться всі відео. Вони працюйте з цими відео, коментуйте це відео, репостіть це відео, діліться ним. Це теж наша з вами робота і наша з вами справа розбудити стару Європу, розбудити наших друзів, щоб вони прокидалися, брали відповідальність за своє життя в свої руки і допомагали нам з вами змінювати світ, змінювати людство.
Отже, дякую вам за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими етерами. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб український, Ютуб британський. І скоро ми будемо розповсюджувати і далі світом іншими YouTube-каналами нашими на теренах світу. Отже, обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан. Вдалого, прекрасного, успішного дня вам!